Доброго вам здоров'я, шановні телеглядачі! Ми раді вас вітати у нашій медичній передачі «Здорові будемо». За статистикою, кілька сотень українців щороку страждають на кишкові інфекції. Що робити, куди звертатися по допомогу, нам сьогодні розповість гістя нашої студії, завідуюча інфекційним відділенням Хмельницької міської інфекційної лікарні Лариса Яруш. Знайомтеся. Лариса Іванівна, і все ж таки, кишкові інфекції практично фіксують медики щороку, круглий рік. Але чому така велика кількість припадає саме на теплу пору року? Ну, я повинна сказати, що за останні роки практично немає такого перерозподілу, що більше припадає на літній період, ніж на інший. На жаль, от за останні буквально 3 роки більшість хворих у нас, кишкових хворих, йде, припадає більше на осінь і зиму. Влітку практично буває значно менше. Може, це пов'язане з тим, що більшість людей в відпусках в літній період, виїжджають десь на відпочинок і тому, чи лікуються там десь вдома. Але таких явних спалахів, щоб було дуже багато хворих, влітку не відмічається. А чому більше в зимний період і восени? Це пов'язано більше зараз з вірусними кишковими інфекціями, які, на жаль, от, можна сказати, що в цьому році навіть відмічалась їх значна кількість і в осінньо-літній період. Тобто вони плавно перейшли з зими в весну, літо, і зараз поступово знову починають набирати оберти і на зимній період. Влітку більше йдуть бактеріальні інфекції, але враховуючи те, що наша їжа зараз стала практично мало натуральна, будемо казати так. Зараз їжа більше йде вирощена на якихось хімікатах, то і, відповідно, бактерій стає значно менше. Але бактерії все одно приспособлюються і питаються вижити, як все живе, вони хочуть жити, і тому, підвергаючись мутаціям, відеозміненням, вони поступово приспособлюються жити і на нинішній їжі, і тому точно так же бактерії нікуди не уходять, і вони продовжують циркулювати як влітку, так і осінню, і зимою. А які захворювання відносяться до кишкових інфекцій? Ну, до кишкових інфекцій відносяться як бактеріальні інфекції, так і вірусні інфекції. Серед вірусних інфекцій на даний час актуальна, не уходить актуальність ротавірусної кишкової інфекції. Це, на жаль, ті, що ми можемо оприділити, бо ми маємо тести. Є дуже багато інших вірусних кишкових інфекцій, тести, на які ми, к сожалению, не можемо завжди оприділити. З них зборна інфекція, так називаємо, ентеровірусна, куди входять дуже багато различних інфекцій. В частності, от, допустим, вірус Коксакі, який показували нещодавно в новостях, які були привезені дітьми з Турції, які відпочивали з батьками в Турції. Це інфекція, яка супроводжується, може супроводжуватись і кишковим синдромом. Це не чисто кишкова інфекція, але з кишковими розладами. От. Точно так же і з характерною висипкою на шкірі людини. Ну і віруси, ротавіруси, ми маємо тести, ми определяємо їх, і, на жаль, їх дуже багато. Чого багато, поясню, ці віруси дуже висококонтагіозні. Тобто основний шлях передачі, навіть не пов'язаний з харчуванням, як обычно це прийнято, а контактно-побутовий. Тобто дуже швидко передається від людини до людини в побуті. І якщо в сім'ї, допустим, з'являється одна людина хвора на цю вірусну кишкову інфекцію, то дуже швидко, скоро всі члени сім'ї точно так же будуть мати ці такі ж самі прояви, як і в першої людини, яка захворіла. Це один чинник, а інший і маловажний, я повинна сказати, тому що з прошлого року, з осені, в нас відмічалось дуже високий ріст захворюваності на ротавіруси, і ця інфекція чим, ну, можна сказати так, не дуже опасна, при тому, що
Люба інфекція опасна. В тому плані, якщо своєчасно хворий звертається по допомогу, то дуже швидко надається допомога і дуже швидко хворий йде на поправку. Но враховуючи те, що вірус з організму швидко не уходить, тобто клінічні прояви захворювання стають на місце, загальний стан людини практично вважається здоровим, а вірус, знаходясь в організмі людини, ще продовжує виділятися цього організму. І поскольку в нас дуже багато мам уходять під розписку з недолікованими дітьми, не з-за того, що там щось їм не сподобалось, а з-за того, що дітям дуже швидко стає краще. Тому що вовремя адекватно назначена терапія, як я люблю казати, йде не в поля, а в нужному направлінні. І треба тільки витримати сроки, на що, на жаль, мамам не вистачає терпіння. Мами забирають дітей, кажуть, що ми будемо доліковуватись вдома, не розуміє і не осознаває того, що вони йдуть в люди, так сказати, йдуть, общаються з іншими дітьми, людьми дорослими, і несуть цей вірус далі в маси. І йде посилення розпространення цього вірусу в соціумі. І звідси такі наслідки того, що ми маємо дуже велику кількість захворювань на ці віруси. Інфекції, про які ми сьогодні говоримо, ще в народі називають хворобами немитих рук, а їх чи немало. Про найбільш поширені, які є у світі, дивимося у нашому сюжеті. Черевний тиф, холера, дизентерія, харчові токсикоінфекції, сальмонельоз, ботулізм, гастроентероколіти, вірусний гепатит А – усе це так звані хвороби немитих рук. Власне, виникають вони з двох головних причин – через споживання неякісних харчових продуктів або недотримання елементарних правил особистої гігієни. Як потрапляють збудники хвороб до нашого організму? Через воду, їжу, предмети побуту, руки. Розносити їх можуть хворі тварини та птахи і людина, хвора з клінічними проявами інфекції або здоровий носій. Як не потрапити на гачок інфекцій? Як відрізнити хороший продукт від того, що кишить хвороботворними мікроорганізмами? Візуально жодним чином ви їх не помітите – на м'ясі, сирах або ж фруктах чи овочах. Навіть за смаком не завжди відчуєте присмак зараженого продукту. Але після того, як ви його скуштували, хвороба може дати про себе знати у період від кількох годин до 2-3 діб. Для того, щоб застерегти себе та родину від кишкових отруєнь та токсикоінфекцій, фахівці рекомендують дотримуватись основних правил безпечного харчування. Йдеться про створення належних умов для зберігання продуктів, слід піддавати гарячі страви з м'яса та риби ретельній термообробці, споживати лише свіжі та вимиті фрукти і молочні вироби, а також не купувати харчі у місцях стихійної торгівлі. І головне – забезпечити чистоту всього, що має відношення до їжі і напоїв, починаючи з рук і завершуючи кухонним обладнанням. Медики наголошують, у зв'язку з посиленням міграційних процесів, особливо під час літнього періоду відпусток, актуальним стало поняття «діарея туристів». Основною причиною їх у 80% випадків є бактеріальні ентеропатогени. Ризик виникнення діареї під час поїздки за кордон різний. Наприклад, у країнах Європи та Північної Америки він не перевищує 5%, а от у країнах Латинської Америки, Африки та Азії збільшується від 20 до 80%. Серед потенційно небезпечних продуктів, вживання яких варто обмежити в літній період, фахівці називають сирі яйця, молочні та кисломолочні продукти. А людям, які мають хронічні гастроентерологічні захворювання, варто утримуватися від вживання солі, насичених жирів і цукру. Так все ж таки, як проявляє себе кишкова інфекція? Які симптоми повинні? Ну, характерні симптоми практично для всіх кишкових інфекцій – на що насторожують? Це підйом температури, висока температура майже до 40, блювота, нудота, блювота і кишкові розлади зі сторони шлунково-кишкового тракту. Йдеться вже непосредственно діарея сама. Це основні признаки, але
Диференцировать треба, потому что под этими признаками можем маскуватися и інші захворювання. То есть такий лікар може віддиференцірувати це, чи це пов'язано именно з якоюсь, чи це початок кишкової інфекції, чи це початок якоїсь іншого захворювання. От, не факт, що це може починатися кишкова інфекція, тому до чого я це кажу? Я кажу це до того, щоб люди не займалися самолікуванням і самодіагностикою, в першу чергу, так як в нас зараз модно, звертатись до великого і могучого інтернету всемірної помойки, іскати схожі симптоми в себе і вважати, що це в мене це захворювання, і, відповідно, там все розписано, як лікуватися, і так можна налікувати, вибачте, зовсім до не зовсім хороших наслідків. І з цього приводу, які все ж таки страшні ускладнення від самолікування? Від самолікування ускладнення можуть всевозможні, тому що коли людина починає лікуватися, вона не знає взагалі про свій стан здоров'я. В общем, не кожен може здогадуватись, що в людини можуть протікати якісь вялотекущі хронічні процеси. І кишкова інфекція, так як я вже сама для себе зробила виводок, це сплошь і рядом, можна сказати, індикатор стану шлунково-кишкового тракту людини. Що це означає? Це означає, що якщо шлунково-кишковий тракт людини ізначально здоровий, то люба, навіть саме там важка кишкова інфекція, я не говорю про холеру, звісно, і сальмонельоз, воно може перебігати значно швидше і значно легше. Якщо шлунково-кишковий тракт вже ізначально спровокований якимись хронічними захворюваннями, опять же, вялотекущими, на які людина не завжди звертає увагу, то перебіг даного захворювання, якщо свіжа інфекція з'явилася в людини, то перебіг захворювання може бути навіть з дуже серйозними наслідками. Тому що в організмі при кишковій інфекції страждає все організм. Не так, як у нас прийнято, що тільки шлунково-кишковий тракт, а отруївся, там трошки з'явився пронос і все. Ні, страждає все організм, від тімечка до п'яточки. Задіяні всі органи і системи. Чому? Тому що в першу чергу при кишковій інфекції відбувається зневоднення. А зневоднення – це в першу чергу велика нагрузка на все організм, на всі органи і системи, і це караул для організму. А вже потім, коли запускаються всі інші механізми, внаслідок дії токсинів, які виділяють в наш організм збудники інфекції, чи то віруси, чи то бактерії, то там механізм запускається вже намного складніше з боку всіх органів і систем. Ну от сталася така ситуація, так, і куди людині звертатися? До сімейного лікаря, до інфекціоніста? Значить, краще всього. На жаль, я трошки, може, зайду наперед з ботулізмом. От то, що недавно буквально в новостях було сказано, о тому, що на Львівщині, по-моєму, отруїлися люди, захворіли на ботулізм. Вони, не скажу точно, декілька днів вважали, що це кишкова інфекція, і займалися самолікуванням, і вже коли симптоми конкретної ботулізму набрали, так сказати, свої обороти, коли вже явно стала видна клініка, що це ботулізм, тоді вже звернулись до фахівця. Я раджу, звісно, звертатися до свого лікуючого лікаря, чи то терапевт, чи то педіатр. Но завжди пам'ятати про те, якщо на другий, третій максимум день призначений лікарем, педіатром, чи сімейним лікарем, чи терапевтом, призначене лікування не дає належних результатів, тих, які очікує пацієнт, який звернувся, в першу чергу срочно звертатися до інфекціоніста, щоб не запустити процес так, щоб можна було попасти до реанімації. Ви сказали за таке захворювання, як ботулізм. Розкажіть нам детальніше, що це за хвороба, як вона себе проявляє і чим вона небезпечна для людини? Ну, на жаль, це хвороба, за яку ми говоримо кожен рік. Кожен рік про це б'ють на сполох лікарі, про те, що це захворювання, яке є в першу чергу смертельно небезпечним. На жаль, в нашій країні на сьогоднішній день лікується це в першу чергу сироваткою протибатуліністичною. На жаль, на сьогоднішній день в країні цієї сироватки немає. І це дуже-дуже опасно. Чому? Було заведено всього 25 штук антитоксина
протиботуліністичного в Україну. Він вже благополучно, так сказати, був використаний. І сьогодні ми слухаємо то там, то в Одесі, то во Львові. Ну, спалахом це не назвеш, але випадки не поодинокі, випадки ботулізму. Люди, коли лікарі розказують, що це таке, і розказують не один рік, що консервація, все те, що подається не производственної обробки, хоча я скажу, що і производственна обробка на сьогоднішній день показала, що вона не завжди безпечна. Ті продукти, які не піддаються производственної обробки, а наша страна, країна, яка займається консервацією, домашньою консервацією, ми це все любимо робити, воно дуже смачненьке, хто ж відкажеться від цього, магазини не такі. От, на жаль, підвергають себе великому ризику в плані того, що ботулізм – це не тільки консерви рибні чи м'ясні. Консерви, ботулізм, я маю такий приклад, коли я була на інтернатурі в Узбекистані, сім'я з'їла компот сливок. Сім'я з 4 чоловік, папа, мама і 2 дітей. 6 днів вони звертались, ходили по поліклініках, не могли поняти, встановити діагноз, що це таке. На 7-й день практично батько з 2 дітьми звернувся тоді до нас в інфекційну лікарню, і вони практично встигли їх спасти. Мама, на жаль, загинула. От пізне звернення. Ботулізм – це дуже опасне захворювання, про нього треба пам'ятати. Но кожен рік люди пам'ятають, а то і не слухають лікарів, і йдуть на ризик, постійно впотребляють в їжу те, що може привести до цього. А зараз в нашому сюжеті ми подивимося, як наші подоляни проінформовані щодо цього захворювання – ботулізм. Дивимося. Що вам відомо про таку хворобу, як ботулізм? Ну, ботулізм, ну від чого? Вона береться від гризунів, від більше вона береться, можна заразитися від гризунів за неї, від неї. То, що тільки по телевізору от слышу. А як себе будете убезпечувати від цього? Я не знаю. Практично нічого. Я знаю, що не можна такого їсти, ну, вживати, як воно рік ми побуло в домашніх, ну, домашню консервацію. То і рік, а потім не можна їсти. Оце я знаю. Ну, це ж кишкове захворювання. Ой, біда, це дуже якась, кажуть, небезпечна хвороба. А чому небезпечна? Ну, небезпечна тим, що є летальні випадки, люди помирають. Про хворобу ботулізм. Знаю, що вона дуже важко переноситься і в наших лікарнях, як сказати, немає вакцин. Вакцини немає. Я знаю, якусь рибою там травляться, таким-сяким. Вам це не загрожує? Всім загрожує, не тільки нам. Всім. А що робити? А що робити? Нема чим лічити, от кажуть. Нема сивороток, нема нічого у нас. Така у нас держава, міністр такий, здравоохранення. Хороший. Страшна болезнь. Ну, от м'ясо, м'ясо непроработанное, продукти якісь там в яйцях, може бути. Ну, треба бути осторожним. Це пов'язано з кишковим трактом, напевно, що. І, напевно, що точно отруєння. Я чула, що ця хвороба передається ну, в рибі, яка, або може в консервах закритих, да? Тобто, і може бути в домашній консервації, якщо вона, ну, можливо, неправильно, зовсім правильно приготована. І вона погано піддається лікуванню. Ботулізм – це неправильне зберігання та приготування копченої риби. Ботулізм – це страшна хвороба. І особливо влітку вона надто небезпечна. Треба бути людям обережні з продуктами, з харчуванням. Не можна їсти продукти, які рибу таку, ялину, всі продають і втравляються. Консервацію треба дуже осторожно, гриби особливо. Да. А як от розпізнати, що вона заражена, та риба? Ну, не треба, напевно, купляти в таку жару, просто на вулиці, так як нас продають кругом. Гігієна. Больше нет средств. Не покупать ни мясного, ни пирожков, ни молочного, наверное, я даже не знаю. Очень такую жаркую погоду. Треба остерігатись, не купувати довго задавнені продукти, я розумію так. Треба мити добре руки овочі, не купувати розрізаних зараз кавуни дині,
Слідкувати за гігієною. Саме головне – гігієна. Прострочені продукти не купувати, не їсти в таких, як можна сказати, кафешках, яких не знають, невідомо, як зберігаються продукти. Рибку ви полюбляєте, суші? Ні, рибку не їм, тому що це найчастіше, де можна підхопити цю хворобу. Це в сирій рибі. Добре мити руки, добре мити продукти, овочі, яйця. Яйця варити не менше 10 хвилин. Я менше купляю, більше свої. І стараюся більше на своєму бути. Тому що зараз все одно заражено. Щодо риби, напевно, що потрібно, якщо купуєш сертифікат, дивитися. Звідки робити? От ми часто це робимо, знаючи про таку небезпеку. Ви знаєте, я купую рибу в одних знайомих, і вони мені завжди кажуть, купувати рибу чи не купувати рибу. В супермаркетах. Хоч кажуть, що воно теж там, але супермаркет. Я завжди думаю, що якщо супермаркет, то там воно переморожене, то там вже все вбите. Щодо домашньої консервації, я думаю, що хазяйки знають, що таке ботулізм і що таке консервація. Надто треба бути обережним. Стерилізувати я навіть в півтора рази більше, чим я роблю це пізньою осінню. Я влітку, от зараз, на даний час, роблю дуже обережно. І надаю більшу температуру, надаю більшу витримку для своєї безпеки, для безпеки тим людям, які ми передаємо НАТО. Треба купувати продукти в магазинах, дивитися на термін придатності. Ну і, звичайно, якщо робити домашні закрутки, то теж дуже пильно стежити за дотриманням всіх санітарно-гігієнічних умов. Тобто і температурний режим, гарно мити продукти. Ну ось так, я думаю. Які симптоми у цієї хвороби? Як її розпізнати? Воно схоже на отруєння. Тобто, я знаю таке, що висока температура, болить живіт. Це те, що я знаю. Що робити, коли раптом десь в когось таке трапилося? Куди звертатися по допомогу? Визивати швидко однозначно. Тобто, не знаю, можливо, там попробувати годиною, якщо не сплутати її з отруєнням. Так як зараз літо, можна просто чимось отруїтися, з'їсти несвіжий пиріжок. Але якщо за годину легше не стає, особливо якщо це діти, то однозначно треба визивати швидку. 103. Куди ще звертатись? Так все ж таки, розкажіть, які шляхи передачі цього захворювання ботулізму, яка клініка і яке лікування? Шляхи передачі – це в першу чергу харчові. Тобто зараження відбувається внаслідок вживання в їжу бомбажної продукції, якщо це консерви, це здуті банки. Дуже часто таке бувало, що люди употребляють в їжу завідомо, бачить, що здута банка була, консерва, тушенка, допустим, відкриває і употребляє в їжу. В даному випадку була в Одесі вялена риба, то ж саме було употреблення вяленої риби, що призвело до ботулізму. Тобто паличка ботулізму – це мікроорганізм, який живе в анаеробних умовах і дуже хорошо себе почуває і розмножується. Тому, коли употребляються в їжу продукти, які можуть визвати сумнів, в частності, консервація, то краще, якщо не можуть викинути, чи шкода, чи що там, краще спочатку підвергнути термічної обробці цей продукт. І які симптоми все-таки насторожують людину, повинні насторожити, щоб звернутися в заклад? На які симптоми треба звернути увагу для того, щоб не задавнити це? Це перше, виражена сухість в роті. Початок може починатися з діареї, може бути ні, потім визивається закреп, длительний закреп, сухость в роті, мерехтіння в очах, двоїння. І коли людина питається вживати рідку їжу, чи то будь-то вода, чи то суп, чи ще якийсь харчовий продукт, він починає попьорхуватись, ковтання не відбувається, і рідина може витікати носом і ротом. Тобто це такі признаки, на яких стоїть в першу чергу звертати увагу. Ну а взагалі, якщо людина знає, що употребляв в їжу доволі такий підозрілий харчовий продукт, і почались якісь кишкові розлади, ще тільки початок, негайно, в ідеалі, одразу звернутися до інфекціоніста. Тоді це буде не затягнуто. Тобто, де надають допомогу таким хворим?
все-таки в інфекційній лікарні? В інфекційній лікарні. Я повинна сказати, що на даний час в нашій інфекційній лікарні ми маємо можливість, ми маємо людину, яка може доставити нам антитоксин, я вибачаюсь, протиботулінистичний, тому що зараз це питання поставлено так, що спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Тобто хворі повинні самі доставати і привозити цей антитоксин для того, щоб спасти себе чи свою рідну людину. А де можна придбати такі антитоксини, яка ціна його? Ну, ціну я вам не можу сказати, а придбати, опять же, я говорю, що точно так же, як вчора сказали, во Львові був меценат, люди достають хто де як може, і в нас теж людина, до якої ми звертаємось, і яка може привезти нам. Я вам дякую за корисні поради, я сподіваюся, що наші подоляни розумні люди і будуть дбати про власне здоров'я та здоров'я своїх рідних та близьких, не будуть займатися самолікуванням і при потребі звертатися все-таки в медичний заклад, де їм нададуть медичну кваліфіковану допомогу. Я вам дякую за увагу, на все добре.